России сейчас будет создаваться альтернативный проект, альтернативный российской Википедии. Будет создаваться президентская библиотека. Я еще раз повторю, вместе с Российской национальной библиотекой затеяла вот эту отечественную альтернативу, но пока еще я не вижу, как это будет называться. В общем, такая российская энциклопедия, которая, в отличие от Википедии, будет правильной, точной, з государственної точки зрення. Якщо ми розмовляємо про вплив державних структур, ви казали про певний можливий набір 5000 користувачів, які можуть писати зручні для Кремля статті Вікіпедії, там, посилаючись на ФСБ і так далі, то постає питання про безпеку цього сервісу від впливу цензури на державному рівні. Тобто ви фактично, не те, що ви визнали, а просто ви не виключили такого варіанту, що цим займається, наприклад, навіть на державному рівні на території Російської Федерації. Якщо казати про Україну. Та же Киевская Русь, Древняя Русь, о которой нам написали, возможно, ваши ровесники сидели и